радіо на дотик. На дотик. 6 червня 2023 року Російська Федерація, держава-терорист, підірвала Каховську греблю. І реакція світу в інформаційному сенсі, в правовому сенсі, в політичному була доволі млявою тоді. Це говорить про те, що ворогу вдалося переконати в тому, що є певний сумнів, що не все так однозначно. Тобто ворог продовжує використовувати ті самі кліше і ті самі методи для того, щоб залишатися безкарним. Щоб цього не допускати, продовжуємо робити свою серію «Деокупація мізків». І в цьому випуску говоримо із професором Запорізького національного університету, доктором біологічних наук, екологом Олександром Федоровичем Рильським. Говоримо про цю ситуацію через рік, про те, що відбулося тоді, чому світ так зреагував і що за рік змінилося, які висновки можна зробити і які уроки варто вивчити. Перед початком розмови нагадаю, що серію «Деокупація мізків» ми робимо спільно у партнерстві із майбутніми журналістами, сьогодні студентами Національного університету «Запорізька політехніка», де на кафедрі журналістики навчають критичному мисленню і перевірці фактів, що дуже тішить і дуже важливо в Україні зараз. Починаємо розмову. Вона відбулася в межах нашого інформаційного маратону на шляху до перемоги, якраз тоді, коли через рік після трагедії і теракту обговорювали цю подію. Радіо на дотик. На дотик. Ми вас долучали вже після початку повномасштабного, коли кілька разів були дуже серйозні потрясіння з нашим Дніпром, з річкою Дніпро пов'язані. То мілина була, то він розтікався. Ми говорили про гідробіонтів, які потерпають, страждають. Ну, тобто, переживаємо дуже серйозні зміни, на жаль, такі кризові і страшні. Втім, от за цей рік, який після злочину Русні на Каховці, от ви спостерігали Дніпро, що можна загально сказати, як річка реагувала на цей злочин? Що стосується того Дніпра, що вище ще Каховської ГЕС, то катастрофічні зміни пов'язані з швидкістю наступу таких змін. Те, що стосується нижче Каховської, то це взагалі катастрофа, пов'язана з загибелью великої кількості організмів, починаючи від найнижчих і до ссавців найвищих. Загинула велика біомаса організмів. Ну і звісно, що наслідком такої загибелі йде розкладання цієї органіки і вже так вторинне забруднення продуктами метаболізму бактерій, які розкладають цю органіку, цю біомасу. Стабілізація цих процесів, вона не може відбутися там за місяць, за два, за три, вона буде йти роками. Роками. Року теж мало. Мало, так. Ну, але це великий соціальний катастрофічний експеримент, який поставила людина вже вдруге. 70 років тому був перший експеримент. Коли будувалося. Так, коли затопили Великий Луг і створили. Це теж катастрофа була. Ну, а тепер треба спостерігати, вивчати і вивчати динаміку, як буде все це змінюватися. Ну, що а стосується, чи є така можливість, враховуючи, що йде війна і доступ до території? Ну, невелика можливість, тому що територія зайнята ж з тієї сторони. Маємо можливість спостерігати те, що тут поблизу Запоріжжя. Відновлюється рослинний світ. Зрозуміло, що і це стосується і птахів, і інших організмів.
В тому році не було сильного різноманіття. Ми бачили там тополі, верби. Але ж це теж було ледь не за 2 місяці після Так, це минування. пов'язано з тим, що той мул, який сів на дно, він збагачений органічними залишками за ті десятиліття, які там перебродили, і вони є дуже сильним органічним добривом. І таким чином, що це сприяло такому вибуху рослинності. Хоча була загроза, що це буде пустеля, Так, висушена, так. і це зовсім Здавалося, інше. що це приведе до цих пилових бур, Так. і, ну, але, слава Богу, таке не трапилось. Так. Ну, але вже і в тому році, і в цьому дослідники з Академії наук, Інституту ботаніки, академік Дідух своєю експедицією, професор Ходосовцев в цій експедиції. Це великі спеціалісти, вони вже там знайшли до тих домінантних видів піонерської рослинності вже там десятки інших видів рослин. Тобто це не тільки вже Іде поновлення цього верболот. біоцинозу. Так, да. А щодо води Дніпра, коли стічна вода потрапляла, наприклад, з міста Запоріжжя після очищення біологічної в Каховське водосховище, то вона розбавлялася там сотні і тисячі разів. Так. А тепер такого розбавлення немає. Вода безпосередньо потрапляє в те природне русло, яке було 70 років тому. І вона, да, розбавляється, але це вже не ті відношення. Що Тобто не це, та вода. що це значить? Що в самому руслі Дніпро вода буде забруднюватися сильніше. Тому що, незважаючи на те, що біологічна очистка дає можливість очистити, ну, непогану воду, але все одно вона ж не очищається на 100%. Ну і як це буде там в подальшому впливати на ті населені пункти, що знаходяться нижче, на той же Нікополь, Марганець, ну і водозабор же ж був на Кривий Ріг, тепер то воду туди тягнуть уже з нашого водосховища. Так. І там не буде такого впливу. Ну, подивимося. Херсон, звісно, туди далеко щось вести, то прийдеться там моніторити дуже якісну ту воду, тому що, щоб не трапилось якихось інфекційних захворювань. В майбутньому треба буде переглядати стратегічно весь підхід до системи очищення стічних вод в державі. І починати це треба буде з малих річок, тому що малі річки наповнюють ж Дніпро. Ну і, звісно, та неприємність, яка пов'язана з відсутністю такого розбавлення стічної води, вона буде існувати. Ну, після звільнення, я думаю, що вирішиться це питання, тому що науковці знають, що робити, це головне. І є біотехнології нові, як очистити воду і в малих річках з затратою невеликих коштів, бо це, як правило, побудова очисних споруд, це капітальні споруди, це великі кошти. Так. А є наукові методи? Є, да, розроблена біотехнологія, яка дозволяє робити очистку в малих річках. І пов'язана вона з тим, що колись малі річки були перегорожені греблями. І сьогодні в Україні більше 1000 гребель на малих річках. Це потенційно, так сказати, базовий матеріал для того, щоб кожна з гребля стала очисною спорудою при невеликій модифікації. Цю технологію ми розробили і разом з професором Петром Ільичом Воздяком, на жаль, він відійшов в інші світи рік тому, він був найкращий, найфаховіший
біотехнологіях в області очистки води, не тільки в Україні. Думаю, що держава зовсім поміняє кардинально всі підходи до принципу сталого розвитку, де екологія стане на перше місце, а потім уже буде економіка. Економіка і соціальна. Соціаль... Тому що якщо не екологія, то знищується довкілля. І соціальний... Так, знищується база життя. Ну тоді навіщо економіка? Ви бачите якийсь порух на те, що запрошують науковців, за те, що зараз вже до цього готуються і долучають тих, хто готовий, ну, і тут треба і бізнес, і тут треба науковці, і тут треба держава, треба активісти. Чи є щось таке, чи робиться щось таке? Ну, можна робити розрахунки. Ті ж фахівці з гідроспоруд можуть вже рахувати і дивитися там, як китайці робили, як американці, японці. Щоб вивчати досвід, який вже є. Накопичувати це все, щоб зібрано було до того моменту, коли вже загинуть ці наші прокляті вороги. І ми звільнимо Україну. Але я думаю, що в цьому нам однозначно поможуть наші друзі. І партнери, ми це зможемо зробити. Да. Технічно це не буде там, з точки зору інженерії, така складна річ, ну, але це великі об'єми, кошти, це все треба буде мати для того, щоб це зробити. Ну, і системно робити це все. Да. Ну, і слава Богу, що впливає ця катастрофа тільки на частину Запорізької області, ну, звісно, що на Херсонську, на море, але все, що вище, воно знаходиться в нормальному стані. От за цей рік, як ви сказали, що те, що було вище, просто дуже швидка зміна, і природа не готова до такої стрімголови, бо це не еволюція, це потрясіння. За цей рік, як те, що вище підриву було, наскільки там природа вже врівноважилася, якщо ми говоримо про простіших і складніших організмів? Ну, простіше, то це більш-менш швидко все входить, да, в цю рівновагу. Все, що стосується вищих рослин, тим більше тварин, то це набагато складніше. Бо сильний це вплив на птахів, сильний вплив на ту частину, що відноситься до іхтіології. Ну, риба. І, да, і тварини, савці, наприклад, це ж теж. А так, все, що стосується там більш нижчих, так сказати, еволюційних рівнів для гідробіонтів, ну, бактерій, то це все до рівноваги швидше дуже прийде. Тобто воно за рік уже відбулося. Да, але бачите, тут же ж повторився цикл природній, бо в цьому році була сильна повінь. І ці ж фото з космосу, де ми побачили, що Великий Луг був на дві третини затоплений. І це теж цікаво, тому що такі коливання, вони ж завжди були в природі. І природа все одно вже була в стабільному стані, в стані рівноваги. Де не було, да, таких лівий, правий, і рівновага була у всьому. Приходить весна, пішла, затопило, вода. Там щось змило, угу. Щось. Великі ж ті площі для риби, це взагалі було нерестилище таке. А, ну, і птахи ж, і всі інші там земноводні, всі мали свій, так сказати, куток екологічний. Ну, як буде далі, подивимося. Мене, наприклад, цікавить, як з тих мулів, з тих осадів, що там утворилися. Які, на жаль, тримають дуже багато викидів металургійних, вони страшних. Вони мають там майже всю таблицю Менделєєва. Ще й радіацію. Як буде йти транспорт по рослинам, починаючи там різних видів скриневої системи, стовбур, там пагони, листя. Це цікаво подивитися, особливо цей транспорт важких металів, бо, ну, там все було, і кадмій був, і ртуть була. І це треба досліджувати, матеріал накопичувати,
Ну, щоб якісь там прогнози робити далі. Я ще хочу інформаційну складову додати до цієї теми, до теми цього екоциду, теми цього злочину. І, як ви гарно говорите, що експерименту, то страшного експерименту, який ставлять над людиною наші вороги, і коли здійснюють такі злочини. Тоді ворогу ще вдалося і в інформаційному просторі створити ситуацію, що наші західні партнери, навіть журналісти, ще був День журналіста українського, і багато солідних видань теж ставили під сумнів, ну не називали, що це Росія підірвала, що це вони здійснили злочин, тому що так був підготовлений інформаційний простір. На вашу думку, невже це неочевидні речі? Як можна і досі продовжувати щось таке говорити, що можна подумати, що це Україна зробила собі таку біду? Впевнений, по-перше, ті люди в цих мас-медіа на Заході, які викладають ці матеріали, вони погано знають Україну. Погано знають. Я це бачу вже по всім іншим, так сказати, областям. По-друге, багато куплених. Росія скупила дуже багато в Європі, не тільки журналістів, Політиків, політиків, і ми лідерів маємо думок. оце, що ми маємо на сьогодні. І знову ж таки, це для нас страшна наука. Після перемоги ми повинні перебудувати відношення до себе, до нашої держави. Держава повинна бути заснована на інших засадах. Бо ці 32 роки, що ми бачимо, це ж жах, що робилося з найбагатшою країною не тільки Європи, а й в світі. Жах повний. Не повинно такого бути. Радіо на дотик. На дотик.